Кохання опалене війною. У Дніпрі погасили художню марку. І що цікаво, не на пошті, а там, де пари перетворюються на родини. На Тавро світлини 6 сімей військових, що одружились під час війни. Їхні історії – сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Максим Девізоров пішов у ТРО в березні 22-го. Одружився майже 3 місяці тому. Ми дружину звати Світланка. Вона актриса, я теж актор. І ми познайомилися завдяки кастингу у виставу. Я працюю в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра, це місто Київ. І от завдяки кастингу ми познайомилися, почали спілкуватися. І потім вже під впливом навіть війни вирішили, що нема чого чекати, треба якось об'єднати наші долі і от одружилися саме в цьому місці. Ця фотографія була зроблена у день весілля та завдяки самим фотографам має цікаву історію. І ми вирішили після того, як тут пройшла церемонія, прогулятися містом. І вони кажуть, о, слухайте, у нас тут є така димова шашечка, маленька, давайте може щось спробуємо. Кажу, ну да, чого ні, ну давайте. От, і ми прямо там на вулиці запалили, воно як почало валити той дим. Потім жіночка каже, що тут відбувається? Я зараз чоловіку в ТРО подзвоню. От. Ми заспокоїли, сказали, що от у Світланки теж чоловік в ТРО. Денис Нечипоренко теж у ТРО. Пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Незабаром і одружився. Каже, сумнівів не було. Такий час треба створювати нові сім'ї. Ми знайомі ще з 2017 року. Познайомились з Бердянську. Вона там відпочивала, я там відпочивав. І так воно все якось і пішло. Багато людей перебувають за кордоном, їдуть. І ну, нам потрібна молода кров, треба народжувати дітей. Треба народжувати щирих українців, тому я думаю, що це дуже важливо наразі. Покликати українців не боятись створювати нові сім'ї під час війни. Це мали на меті автори марки. Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Одеса та Дніпропетровська дирекція Укрпошти. Використовуватиметься Тавро лише відділами державної реєстрації актів цивільного стану. Тому й обрана тема кохання, аби нагадати, що воно живе навіть в такі важкі часи. Втім, марка, можливо, вийде і у вільний продаж. Ми хотіли б звернутися до Укрпошти з пропозицією, якщо і закуповувати, то закуповувати саме нашу марку власну, щоб вона стала потім засобом оплати послуг поштового зв'язку. Якщо цю пропозицію підтримають, марка «Кохання, опалене війною» облетить весь світ. Марки використовуються на конвертах, які присилаються по всіх країнах. І ці конверти потрапляють до громадян інших держав. І завдяки нашим маркам, поштовим маркам, громадян інших держав дізнаються про війну, яка відбувається на нашій території, про незнаність нашого народу. Ксенія Симоненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».